Державний прапор знову майорить над Сторожовим. І так буде з кожним населеним пунктом, доки ми не визволимо всю українську землю. У Міноборони зранку понеділка підтвердили деокупацію ще одного селища на Донеччині. А 35-та окрема бригада морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського показала історичні кадри. Підходіть до свого складу 28-го окремого батальйону морської піхоти 35-ї бригади. Населений пункт Сторожове. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава! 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 Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переламити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки. І потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Під час операції ліквідували близько півсотні окупантів. Ще 4 рашистів узяли в полон. Знищена й техніка ворога. Це Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули. Там зараз лежить, походу, член екіпажу цього Уралу. Я не знаю, але він вже не може нам також цього сказати. Вони потікали, все кинули. Згодом Запорізька окрема бригада тероборони повідомила на своїй сторінці у Фейсбук про визволення ще одного населеного пункту, але вже Запорізької області, села Новодарівка. Оприлюднили й фото. Зазначили, це сталося ще 4 червня. А численні спроби ворога повернути населений пункт під свій контроль, які тривали кілька діб, не мали успіхів. Напередодні у Міноборони підтвердили деокупацію Благодатного та Макарівки. Деталі розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку. Загарбники несамовито опирались. У ході операції вдалося взяти в полон російських військових, а також представників таких собі МВД ДНР. У Понівчиному селі чекали на звільнення після того, як стихли бої. Люди вийшли з підвалів і вітали своїх визволителів. Українські військові наступають і на Бахмутському напрямку. Просунулися від 250 до 700 метрів, кажуть у східному угрупованні військ. Рашистів ліквідовують десятками. 66 окупантів знищили, 83 зазнали поранень, 3 потрапили до полону. Також було знищено 2 бойові машини піхоти ворога, 2 бойові машини десанту, БТР, 2 самоходних міномети «Нона». Кадрами бою з-під Бахмуту поділилася третя штурмова бригада. Під прикриттям броні та вогню штурмовики заходять на позиції противника та починають бій. Мета – знайти кожного окупанта, який заховався у зеленці. Розсипаємося! Не кучкуємося! Лимон! Де лимон? Пошли! Дистанція! Розсипаємося! Дистанція! Відтак йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Починаючи з 10 червня, Збройні сили України вже визволили 5 населених пунктів. Тим часом окупанти анонсують жест доброї волі зі ще одного селища – Рівнопіль на Донеччині. Свою втечу пояснюють новою конфігурацією лінії оборони. Я до останнього не вірив, що кацапи такі їбнуті. Із визволенням Новодарівки на Запоріжжі ЗСУ привітали представники російського добровольчого корпусу. Кажуть, тримали позиції навпроти цього населеного пункту з липня по листопад минулого року. А напередодні бійці РДК заявили, під час обміну один із полонених росіян відмовився повертатися на Московію. Ним виявився колишній вагнерівець. Відказуюся від обміну і повернення в Російську Федерацію. Відказуюся від обміну? Да. Где служил? Частной военной компании «Вагнер». Опа. Господин Пригожин, судьба снова связывает нас с вами таким затейливым образом. В разі, якщо військовослужбовець ворожої армії не хоче повертатись до путінської Росії, Україна не видає його. І так, одна з опцій – це
є РТК, є Легіон Свободи Росії. Натомість жодних опцій для тих, хто прийшов на українську землю і складати зброю не збирається. Генштаб оприлюднив свіжі дані втрат ворога. За минулу добу ліквідовано ще 540 рашистів, знищено 5 танків, стільки ж бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 7 ворожих безпілотників, 10 одиниць автотехніки та 1 одиницю спецтехніки. Рашистам буде боляче, нехай готуються, а ми підемо в бій. Так кажуть на Донеччині, на одній з локацій, де ремонтують трофейну російську техніку. А ще лагодять танки Т-72, які Україні передали поляки. Це польська допомога. Прийшов в такому вигляді, вже, правда, повоював багатько. Але потихеньку ворота закриті наполовину динамічним захистом, а далі будемо доварювати статичний захист по бортам і по башні, там, де немає, де башня не захищена, будемо там теж трохи наварювати. Це, до речі, подарунок від Русні. Т-72, Б-3, аджати на Херсоні. Всю техніку ми поставили в стрій. Вона готується, всі ми готуємося до того, що вона піде в бій. Оркам буде больно, а наша Україна буде повертатися, всю нашу територію буде повертатися назад. Ганна Рибалка, 5 канал.